Доброго вечора в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. На одній з виборчих дільниць невідома жінка незаконно заволоділа одним з протоколів комісії. Сьогодні в двох районах міста горів очерет. В Миколаївському центральному районному суді оголосили рішення у справі Сергія Довженкова та Євгена Мефьодова, яких звинувачують у сепаратизмі. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за яку зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Станом на 20-ту годину в Миколаївській області працює на 84,12% протоколів миколаївських округів. На усіх шести округах на дану годину лідирує Володимир Зеленський. На 131-му окрузі оброблено 100% протоколів. На цей час перевірено 419 612 бюлетенів. Під час здачі протоколів виборчих дільниць округа номер 129 до окружної виборчої комісії о 6-й ранку невідома жінка заволоділа одним з протоколів. Тут будуть перераховувати голоси. Поліція розслідує перешкоджання здійсненню виборчого права. Сьогодні, 1 квітня, до поліції звернулись представники окружної виборчої комісії номер 129, що розташована в адміністрації центрального району Миколаєва, та повідомили про те, що невідома жінка вкрала один з протоколів дільничої комісії. Члени дільничої комісії повідомили, що вони стояли у черзі здавати протоколи до ОВК, коли до них підійшла невідома жінка. Представилась членом окружної комісії та попросила надати протокол підрахунку голосів. Члени ДВК власноруч передали пакет. Вона його розпакувала та витягла один протокол. Наказала чекати та пішла. З місця події жінка поїхала на таксі. Тільки тоді члени дільничої комісії зрозуміли, що їх ошукали. У нас близько 6 ранку сталася надзвичайна ситуація, коли співробітники поліції, які повинні були супроводжувати членів ДВК, які приїхали здавати протокол про підсумки голосування, можливо, десь не догледіли, але у жінок вирвали з рук пакет, вирвали з нього один протокол про підсумок голосування і зникли в невідомому напрямку. Ми викликали поліцію, поліція проводить своє розслідування цього правопорушення. Ми зі свого боку вилучили усю документацію, що була привезена, вилучили порушений сейф-пакет із залишившимся протоколом. Все це запечатали і залишили для повторного проведення підрахунку. Наразі вирішується питання про порушення кримінального провадження за частиною 1 статті 157 Кримінального кодексу України. Це є перешкоджання здійснення виборчого права, що карається обмеженням волі на строк до 3 років або позбавленням волі на той самий строк. Правоохоронці встановлюють ці обставини події та особу жінки, а бюлетені вказаної дільниці підлягають повторному перерахунку в повному складі дільничної виборчої комісії. Як минув день виборів і ніч підрахунку голосів та які порушення виявили суб'єкти виборчого процесу за минулу добу, розповів координатор спостереження громадянської мережі «Опора» Дмитро Баштовий під час прес-конференції «Підсумки дня виборів на Миколаївщині». Усього на Миколаївщині, за даними окружної виборчої комісії, проголосували 520 641 виборець. Це 59,7% від загальної кількості зареєстрованих. За результатами паралельного підрахунку голосів представників «Опори» виділили двох потенційних кандидатів у президенти України, які проходять до другого туру. Це Володимир Зеленський, який набрав за нашими підрахунками 30,1%, та Петро Порошенко 15,7%. Як ви бачите, похибка 0,7%. Якраз вона йде 0,7%. Ми можемо також пересвідчитись, коли будуть реальні результати офіційної центральної виборчої комісії, вони не будуть, я вас запевняю, відрізнятися. В кожному результаті вказана похибка. На третьому місці Юлія Тимошенко 13,3, це 0,4%. Похибка у Юрія Бойка теж 0,7%, а четвертий результат у нього 11,5%. Серед представлених опорою результатів Дмитро Баштовий виокремив технологічного двійника Юрія Тимошенка, який має результат 0,6 голосів. Нам було важливо зрозуміти, наскільки спрацювала ця технологія двійників. Як ми бачимо, все ж таки вона спрацювала на 0,5%. З похибкою 0,6%, з похибкою 0,1%. Відповідно, як ми побачимо, все ж таки при такому напруженій боротьбі, великому ціні голосу
ці відсотки можуть реально стати фатальними. Тобто ви бачите, і дуже впливовими. На дільницях Миколаївської області слідкували за виборчим процесом півсотні спостерігачів від громадянської мережі «Опора». А якщо коротко характеризувати взагалі порушення день виборів, а порушення були більш ситуативними, вони більше були розрізнені по різним дільничним виборчим комісіям, і ми не можемо сказати, що ці порушення вплинуть на результат волевиявлення або законність взагалі виборчого процесу, що можна заявляти о недемократичності. Плюс системного характеру ми можемо констатувати, що порушень не було. Підрахунок голосів на Миколаївщині триває. На встановлення результатів першого туру виборів ЦВК має 10 днів. Другий тур – 21 квітня. Я наголошую, що оскільки вже вочевидь, що буде другий тур, перед Центральною виборчою комісією стоїть дуже амбітна наступна задача, тому що в часовий проміжуток, який є між підведенням результатів остаточним і підписанням Центральною виборчою комісією протоколу і призначенням вже голосування 21 квітня за вторим туром, є дуже-дуже коротким. Тому ми будемо якнаймога співпрацювати з окружними виборчими комісіями для того, щоб допомогти їм якнаймога швидше опрацювати безпосередньо протоколи дільничних виборчих комісій, скласти свій і приїхати сюди. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. У миколаївських окружних виборчих комісіях триває прийом підрахованих бюлетенів та списків із дільниць. В окружних виборчих комісіях номер 127 та 129 утворились черги. Детальніше про це у сюжеті кореспондентів Суспільного Вікторії Чернявської та Юлії Кускової. У приміщенні виборчої комісії 129-го округу, що розташований в адміністрації центрального району, черга. Тут Людмила Юнашлі близько 11 годин чекає, аби здати бюлетені. У черзі її дільниця 99-та. Ми з півторого стоїмо тут. Ми з половини другої стоїмо тут для того, аби здати бюлетені, списки. Приміщення знаходиться в антисанітарних умовах. Пил, бруд, стільців немає, крісел немає, столів немає. Буфет, який тут знаходиться, в антисанітарних умовах. Булочки відкриті, тістечка, все, що там лежить, все відкрито. Що ще сказати? Це президентські вибори на вищому рівні. Бюлетені члени дільничних комісій привезли в мішках. На них вони сидять та намагаються поспати в очікуванні своєї черги. Стільців на всіх не вистачає. В іншому приміщенні перевіряє документацію та наявність протоколів і бюлетенів. Затримку член окружної виборчої комісії Катерина Поспілова пояснює технічними труднощами. Зі свого боку ми зробили все можливе для прискорення цього процесу, але в нас виникають великі проблеми із інформаційно-аналітичною системою виборів, яка обробляє протоколи в режимі реального часу через захищену мережу спецзв'язку. У нас виникли проблеми у зв'язку з тим, що ЦВК передало менше бюлетнів, ніж виборців на дільниці. У зв'язку з цим виникають проблеми при обробці в інформаційно-аналітичній системі. Друга проблема – це те, що підсумки голосування здавалися працівниками або членами ДВК з невеликою похибкою. Вони могли сказати, що проголосувало 500, а на момент закінчення в них було 497. Це теж викликає проблеми, затримки, і з кожною комісією ми розбираємося окремо, які помилки виявила система, яким чином їх усунути. У виборчій комісії 129-го територіального округу, що в адміністрації Заводського району, теж черги. Кожну дільницю представляє по три людини у супроводі поліцейських. Записали список. Список записались. Живий список, но... Записались у список записались, живий список, ну, трошки живий. Дуже довго приймають. Час. 3 години ночі вже. 12 годин ми сидимо. Можна було б, звісно, більше уваги приділяти людям, тому що у нас комп'ютер зависає там десь довго. Сотрудники, які дежурять на час, вони не спроможні для дежурних поліцейських.
За словами члена окружної виборчої комісії Павла Шведова, приймати людей почали швидше. Комісія працює відлагоджено зараз. Все йде добре, пішло. Було вночі було тяжко, а зараз у нас швидко просувається справа. Кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають на врахуванню, нуль. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні на виборчій дільниці, 53. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними, нуль. У приміщенні адміністрації Інгульського району, де знаходиться окружна виборча комісія номер 128, черги були також. Станом на 16:00 прийняли 85 комісій. Залишилося ще 4, говорить голова окружної виборчої комісії номер 128 Дмитро Жовнерик. В актовому залі поряд з вами, там, наскільки це можливо і комфортно в адміністративному приміщенні, ми створили якісь зручності, домовилися за те, що там... ПТУ будуть продавати випічку для того, щоб люди могли змогу щось придбати собі, поїсти і так далі. Кава, автомати. Вікторія Чернявська, Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На сьогодні відомо про 12 людей, яких покусав собака, заражений сказом. Всі ці люди отримали медичну допомогу. Територія, де виловили хвору тварину та кілька кварталів навколо, з 28 березня входять до карантинної зони. Про це сьогодні повідомили заступник Миколаївського міського голови Юрій Степанець та директор комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександр Голобродський. В лікарнях міста і області є необхідні. В лікарнях міста та області є необхідні вакцини, є необхідні препарати проти сказу. Комісією прийнято рішення, нами позначена зона карантину. ДКП захисту тварин буде посилено працювати. Воно вже працює в цій зоні, проводить відлов тварин та розміщує їх у вольєрах у нас на КП. За собаками, які відловлені, вестиметься спостереження. Якщо підтвердиться, що у тварин сказ, звісно, нам нічого не залишається, як приспати їх та кремувати. Якщо не підтвердиться, їх буде провакциновано, їх стерилізують та, скоріш за все, випустять. 28-го після обіду і в п'ятницю. 28 після обіду та в п'ятницю відловили 7 тварин, тих, які безпосередньо контактували з хворим собакою. Працівники водоканалу показали цих тварин. Там кілька цуценят і білий кобель. На сьогодні звідти забрали 27 тварин. Я думаю, там до 40 собак точно буде. Я переговорив з головними лікарями двох лікарень, директорами двох шкіл, спортивного комплексу. Всіх попередив, щоб були пильними, уникали контакту з тваринами, щоб персонал-відвідувачі уникали контактів з будь-якими тваринами. Нагадаємо, 28 березня до комунального підприємства «Центр захисту тварин» надійшло звернення, що на вулиці Театральній в обласному центрі собака покусав кількох людей. Тварину за 40 хвилин після повідомлення відловили та помістили на карантин до КП. Вночі собака помер, а наступного дня лабораторні аналізи показали – у тварини сказ. Напередодні, за свідченням працівників відділення водоканалу, на їхній території цей собака побився з іншими тваринами. У них також підозрюють хворобу. Сьогодні у Центральному та Інгульському районах Миколаєва майже одночасно горів очерет. О 14:30 до Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій Миколаївській області повідомили про пожежу очерету в районі Темводу на березі Інгулу. До місця пожежі було направлено два відділення першої державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю було встановлено, що пожежа на площі 4 гектари розповсюджується в декілька сторін. Існує загроза житловим будівлям. Площа пожежі – понад 40 тисяч квадратних метрів. Для гасіння залучили 2 автомобілі та 10 рятувальників. Майже в той самий час горів очерет і у Інгульському районі. Біля вулиці Троїцької. Пожежа на площі 5 тисяч метрів квадратних. Залучено 2 одиниці техніки 4-ї державної пожежно-рятувальної частини та 10 чоловік особового складу. Протягом кварталу на Миколаївщині зафіксовано 103 пожежі на відкритій місцевості. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївському центральному районному суді оголосили рішення стосовно терміну дії однієї з інкримінованих статей підозрюваним Сергію Довженкову та Євгену Мефьодову, яких звинувачують у сепаратизмі.
Звинуваченим інкримінують дві статті – 109 частина 1 і 110 частина 2. Це посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. 109 – важкий злочин, 110 частина 2 – середньої тяжкості. За словами сторони захисту, правопорушення середньої тяжкості караються позбавленням волі строком до 5 років. Якщо підозрюваний знаходиться у в'язниці до вироку 5 років, його звільняють від кримінальної відповідальності. Таке клопотання підготував адвокат Валентин Рибін на минулому засіданні. Сьогодні, 1 квітня, в судовій залі були присутні лише суддя, секретар та журналісти. Суд постановив. Суд ухвалив. У задоволенні клопотання захисника Рибіна Валентина Володимировича про звільнення від кримінальної відповідальності обвинувачених Долженкова та Міфедова відмовити. Ухвала оскарження не підлягає. На цьому судово засідання оголошується перерва до 15 квітня 2019 року. Нагадаємо, йдеться про участь у мітингу біля пам'ятника десанту Ольшанського у 2014 році. Тоді, 28 березня, як стверджують свідки, до Миколаївського антимайдану долучилися учасники автопробігу «Одеса-Миколаїв», серед яких були підозрювані. Під час заходу, за словами прокурора, звучали заклики до сепаратизму та силової зміни державного устрою. Зняли старий асфальт, а новий не поклали. В Миколаївській загальноосвітній школі номер 15 не можуть завершити реконструкцію спортивного майданчика. Чому, дізнавались кореспонденти Суспільного. Встигли зробити, вони зняли старий асфальт, поставили спортивні споруди і ось поклали щебінь. А далі сказали, що до холодів, до снігу встигнуть покласти асфальт, але почався сніг, звичайно, вони не встигли. Ось, а в січні, в лютому сказали нам, що немає коштів. Олександр Завражин, батько учениці цієї школи, говорить, майданчик вже мали б доробити. Через кілька днів канікули. За декілька днів канікули, після канікул тепло. Діти виходять і, по-перше, займатися немає де. Потім скоро вже випускні, тобто де дітям проводити уроки фізкультури і різноманітні, як кажуть, заходи, що проводяться у школі. Денис Барашковський, член батьківського комітету, розповідає, роботи були розпочаті із запізненням, хоча підряднику сплатили аванс. В жовтні, в кінці місяця, я вийшов на майданчик, записав таке коротеньке відео, приклав документи переможців Прозора і звернувся до громади, щоб вони якось долучилися до цієї ситуації, чому підрядник не виконує свою роботу. Наступного дня, о чудо, і дякуючи СМІ, заїхали фури, заїхав підрядник, заїхала техніка і почали знімати асфальт. Ми незадоволені, тому що насправді цілий рік діти школи номер 15, а їх біля 700, не можуть займатися на цьому майданчику. Я вважаю, що це як мінімум жовта картка підряднику та красна картка тим, хто повинен контролювати виконання робіт. Вартість цього будівельного об'єкту – 1 мільйон 540 тисяч гривень. Заступник начальника управління капітального будівництва Миколаївської міської ради Григорій Патока каже, реконструкцію завершать після перерозподілу грошей, що мають здійснити під час сесії. На 2018 рік виділено грошових коштів у розмірі 1 100 000. Останні кошти повинні були виділятися у 2019 році. В зв'язку з відсутністю грошових коштів, відповідні роботи, які планувалися у 2018 році, зроблені. У 2019 році при наявності грошових коштів, які будуть виділені на сесії, яка планується у квітні місяці, перерозподіл грошових коштів, ці грошові кошти направляться в управління капітального будівництва, будівництво відновиться та спортивний майданчик буде виконано в повному обсязі згідно проєктно-кошторисної документації. Керівник приватного підприємства «Моноліт Будсервіс», яке виконувало роботи, зараз розмовляти на цю тему відмовився. Я не буду зараз коментувати цю ситуацію, яка склалась навколо майданчика. Я зараз не відряджений, тому давайте на наступний тиждень. Наступного понеділка ми ще раз спробуємо зателефонувати Сергію Татаренку та озвучити його погляд стосовно ситуації з майданчиком та подальшої співпраці з управлінням капітального будівництва Миколаївської міської ради. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому наш випуск завершено. Гарного вам вечора.